Ефір АТР триває. Я Альвіна Цибулаєва. Говоритиме наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Тож залишайтеся з нами. В Балаклії знову вибухи на військових складах. Військові кажуть про 2 загиблих. Стало відомо, коли зустрінеться нормандська четвірка. Дату назвали офіси президентів 2 країн. Комітет ООН оновив резолюцію щодо Криму. Які головні тези документу? І вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Я вже рада представити нашого гостя. Ігор Козій, військовий експерт. Доброго вечора. Доброго вечора. І розпочнемо, що відбувається сьогодні в нашій країні. Ось начальник управління зв'язку з громадськістю ЗСУ Богдан Сенник в етері АТР повідомив про ситуацію в Балаклії. Давайте послухаємо. Відбувалися планові заходи. І за повідомленням чергового центральної артилерійської бази забезпечення боєприпасами 114-28 на технічній території, де з метою утилізації залишків боєприпасів та їхніх елементів, які не можна транспортувати, тобто які не підлягають транспортуванню, з урахуванням заходів безпеки здійснювалися встановленим порядком ці планові знищення із залишків та їхніх елементів. З числа цих військовослужбовців, підготовлених саперів та наших працівників Збройних сил, на жаль, отримали 4 поранення. 2 військовослужбовців, опіки і перелом, те, що було зафіксовано. Їх оперативно направлено, надано медичну допомогу, направлено до відповідних медичних закладів. А ось у Генштабі Збройних сил поточнили, під час планової утилізації загинули 2 військових. Давайте послухаємо їх. За уточненою інформацією від чергового центральної артилерійської бази забезпечення боєприпасами, на превеликий жаль, 2 військових саперів зазнали поранень, несумісних із життям. Ось ми бачимо таку інформацію. 2 загиблих, 4 в важкому стані. Як гадаєте, чому саме так сталося і ми маємо такий результат? Ви знаєте, тут багато всяких речей і дуже важко зразу відповісти на це питання. Тому що однозначно я розумію, що для більшості керівництва Генерального штабу чи Міністерства оборони це статистика. А вже 2 родини, вибачте, залишилися без батька, без сина і все таке інше. Тобто вже, мабуть, трошки пора згомонитися і зрозуміти, що до таких речей не можна ставитись зверхньо. Не можна ставитись через призму власної вигоди, через призму власної кишені. Треба відповідально ставитись. Чому я так почав це? Зрозумійте правильно. Ми сьогодні мешкаємо з вами в 21 сторіччі. І всі сьогодні знають, що таке цифрова камера. От їхав сьогодні з таксистом вам на ефір, я бачу, що є звичайна цифрова камера, яка слідкує за дорогою. Правда, коли я його запитав, чи є можливість себе забезпечити в випадку, коли є неадекватний пасажир, чи є така камера в кабіну, він сказав, немає. Розумієте, оце той самий ж випадок. Чому не стоять цифрові камери, вибачте, які відслідковують порядок діяльності військовослужбовців? Це, по-перше, дозволить швидко і адекватно реагувати, а якщо, вибачте, не встигли відреагувати, то принаймні дозволить об'єктивно висловити ті речі, які трапились. Ви знаєте, дуже довіряю постам Юрія Бутусова, тому що знаю, з ким він співпрацює в цих галузях, і в нього є об'єктивна інформація, абсолютно. Ось ви сказали щодо Юрія Бутусова, ми долучаємо його, головний редактор Цензорнет. Доброго вечора, пан Юрій. Доброго вечора. Зараз налагоджуємо зв'язок. Мабуть, не чую поки що. Чуєте нас, пан Юрій? Чуєте? Так, чую вас. Пан Юрій, ви вже знаєте, що сталося в Балаклії. Розкажіть, будь ласка, за вашу інформацію, що там відбувалося, чому ми маємо такі результати сьогодні? Там відбувались на 65-му арсеналі зберігання боєприпасів в Балаклії планові роботи щодо утилізації снарядів 152 мм та реактивних снарядів
які були пошкоджені під час вибухів ще у 2017 році, коли цей арсенал був підірваний і більша частина боєприпасів була знищена. Так ось продовжуються роботи по утилізації, і сьогодні група саперів проводила чергові планові роботи по утилізації боєприпасів. Вони були зібрані збирались на спеціальному майданчику для утилізації. Там був відритий котлован, куди зносили пошкоджені боєприпаси, які знаходились, для того, щоб їх підірвати. На жаль, поки що з нез'ясованої причини стався вибух. Загинуло на місці 2 військовослужбовців, в тому числі командир цієї групи саперів. Ще 3 військовослужбовців поранені, один з них дуже важко. Пан Юрій, щодо причини, ми знаємо, що це не вперше так за останні, скажімо, 5 років вибухи. Ми не бачили, що сталося тоді причину. Як гадаєте, чи дізнаємося ми причини цього вибуху? Робота з пошкодженими боєприпасами – це завжди дуже небезпечна робота. І навіть до війни в мирний час сапери, які проводили розмінування, бойове розмінування, отримували статус учасника бойових дій. Це дійсно небезпечна робота, її можна виконати тільки вручну, або потрібно приймати участь про підрив боєприпасів. Це не завжди можливо, бо вони розлітаються. Для того, щоб це робити впорядковано, їх переносять вручну на спеціальні майданчики. Щоб це було безпечно і не було розльотів і вражень мирних мешканців. Тому сказати, що треба робити в цьому випадку, мабуть, потрібно все ж таки для початку з'ясувати, що саме відбулося. Є свідки, є люди, які приймали в цьому участь. Ми маємо зрозуміти, що саме стало безпосереднім таким чинником для того, щоб один з цих пошкоджених снарядів 152 мм вибухнув. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам. Юрій Бутусов, головний редактор Цензорнет, був з нами на зв'язку. І поговоримо щодо зустрічі Нормандської четвірки. Ось стало відомо, коли і де може відбутися ця зустріч. Слухаємо повідомлення Офісу президента України. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном. Зустріч лідерів України, Німеччини, Франції та Росії у нормандському форматі відбудеться 9 грудня. Подробиці розмови згодом. Подробиці ми дізнаємося трошки пізніше, а ось і ми вже знаємо, що воно відбудеться. Ця зустріч, на яку готувалася Україна, йшла на умови відведення війська. Як гадаєте, який буде результат? І що очікувати? Давайте я трошки, якщо ви мені дозволите, закінчу останню мисль, то що ми з вами, точніше, з Юрієм Бутусовим пробували. Розумієте, якщо б вся ця площадка продивлялася, нам не треба було б гадати. Ми б розуміли, що сталося. Це перше. Друге, якщо ви подивитесь заяву речника Міністерства оборони, він сказав, що особливо небезпечні боєприпаси і таке інше. Вибачте, для особливо небезпечних боєприпасів скрізь у світі використовують робототехніку. Питання, чому не звозили робототехніку, чому ми звозили, незрозуміло чим. Оце ми на цьому і закінчимо, і думаю, що Міністерство оборони спробує все-таки пояснити, що за цим стоїть, загибелю солдат, і крім щирих вибачень, ще щось фактично подумає про майбутні речі. Тепер, що стосується, знаєте, зустрічі в цьому форматі, що ви сказали. Відверто кажучи, я не вірю в те, що Україна, як незалежна держава, зможе досягти шаленого прориву в домовленості з Російською Федерацією, переконати Російську Федерацію в цікавий спосіб не робити те, що вони зараз роблять масово. Тому не треба сподіватися на серйозний потужний вихід. Я сподіваюся, що ми під час цього зможемо ще раз довести свою позицію, принципову і патріотичну позицію по відношенню до людей, які щоденно гинуть, вибачте, і ми бачимо
що ми втрачаємо і як ми втрачаємо найкращих людей. Що стосується, знаєте, речей, пов'язаних з тим, що нам далі робити, на мій погляд, це найбільш актуальніше питання, ніж що буде під час нормандської. Тобто нормандський формат і нормандська зустріч – це не головне? На мій погляд, в відношеннях з Російською Федерацією на сьогоднішній день це не головне. Тому що... Чому тоді Зеленський так поспішав відведення військ щодо Золотого, щодо Петрівського? І ми бачимо, наші війська повернулися так назад на определену таку територію. Чи не буде це пастка для України? Тут можна роздивлятися дуже багато аспектів і речей. Але разом з тим, давайте, коли ви вже хочете поговорити про, знаєте, політичні наслідки всіх цих речей, зовнішньополітичні наслідки всіх цих речей, я б сказав би так, то що особисто я, не будучи навіть експертом, можу вам сказати, що скоріше за все, Зеленський пробує просто-напросто черговий раз для себе зрозуміти, що домовитись з Путіним абсолютно неможливо. І продемонструвати це знову Франції, Німеччині. Разом з тим, я не думаю, що він буде здавати якісь інтереси України під час цієї зустрічі, тому що фактично тоді країна може просто-напросто його не зрозуміти. І це вже будуть значно потужніші наслідки, ніж щось інше. Що стосується чому і навіщо, ну, я думаю, що, скоріш за все, це питання треба розглядати в площині того досвіду, який здійснював попередній його президент, чому і навіщо. Відтягування часу. Навіщо? Це інше питання. Один мріє про другий термін, інший мріє про те, щоб... Мрія не здійснилася попереднього президента, а яку мрію має Зеленський? Тут мені важко сказати. Знову ще раз скажу, я спробую утриматись від цього. Але сподіваюсь, то, що він заявляв, не стосовно, знаєте, питання соціального захисту людей, які він не пробує, на жаль, виконувати, а стосовно, принаймні, захисту України, буде виконана. Тому що в іншому разі я просто вбачаю, що можуть просто трапитись деякі речі, які дуже важко буде виправити. І продовжуючи цю тему, ось очільник Кремля Владимир Путін є зауваження до проведення розведення сил та засобів. Давайте послухаємо його. Появляются какие-то двусмысленности. Мы видим заявление, например, министр, по-моему, иностранных дел Украины заявил о том, что Украина вообще может отказаться от Минских соглашений. Но это как? А мы что тогда будем обсуждать в нормандском формате? Второе, мы видим заявление официальных лиц о том, что в зону, откуда, вернее, уже отведены войска с тяжелым вооружением, могут вернуться и другие вооруженные формирования, и милиция, и Нацгвардия Украины. Ну тогда все то же самое со стороны ополченцев ЛНР и ДНР. Нужно ли это, если уже войска ушли? Мне кажется, нет. Як вам такі слова? Ну, це Путіна? Абсолютно, скажімо Його так, риторика? нормальна риторика для цього обличчя. Ще раз підкреслюю, сподіватися на щось, крім, знаєте, такого нормального, правильного підходу щодо розбудови власних збройних сил і інтеграції України до європейського співтовариства, і, що дуже важливо, до НАТО, я думаю, що дуже буде важко вирішити питання тет-на-тет з Російською Федерацією. І ми долучаємо політичного експерта з Парижа, Франції, Андрій Шкіль. Доброго вечора, пан Андрій. Доброго вечора, вітаю. Пан Андрій, вже відомо, що 9 грудня відбудеться довгоочікувана нормандська зустріч. Як гадаєте, які ми будемо мати наслідки, який буде результат саме для України? Ну, в першу чергу це буде залежати від самої України, тому що хоч це і ініціатива, формальна ініціатива Франції, французького президента Еммануеля Макрона щодо зустрічі саме 9 грудня і в Парижі, і взагалі була ініціатива зустрічі його з Путіним
властиво головним лейтмотивом цієї зустрічі було продеклароване бажання президента України помиритися і якби замиритися з Російською Федерацією, попри втрату Криму і території і жертви. Властиво, тут немає чому ні дивуватися, ні очікувати від цієї зустрічі нічого іншого, як продовження всього того, що робить нинішня українська влада. Просто це буде стимулювання і заохочення з одного боку української влади і обіцянка російській владі, що санкції будуть зняті в тому випадку, якщо буде збережена територіальна, повернута територіальна цілісність України, усунення конфлікту з території Європи, що найважливіше для Макрона, бо подібний конфлікт, подібна війна на території Європи ніхто не хоче її тут ні чути, ні бачити, і тим паче постійно рахувати тут жертви і ймовірні атаки Російської Федерації на одну з європейських країн. Бо це все в руках у президента Зеленського. Бо очікувати, що чи Меркель, чи Макрон, чи будь-який президент іншої країни буде боротися за незалежність країни, втрачати життя власних громадян для того, щоб українська держава стала сильною, потужною європейською державою, не вартує. Просто цього не буде ніколи, бо патрія – це батьківщина. Для кожного з них є своя батьківщина. Я думаю, що у президента Зеленського і іншої влади вони себе хоча б якоюсь мірою ототожнюють з Україною, і попри свої бізнес-справи, попри справи своїх політичних партій, внутрішніх спортів, вони інколи згадують, то принаймні раз в рік, що вони відстоюють інтереси не власної політичної структури, відстоюють вибудовою власної вам. Дякую. Андрій Шкілі, політичний експерт з Франції, був з нами на зв'язку. І продовжуючи цю тему, ось знову Путін висловився стосовно особливого статусу Донбасу. Каже, статус має бути безстроковим. Мы слышим тоже от первых лиц Украины о том, что другой закон об особом статусе Донбасса. Какой? Это абсолютно ключевая вещь. Если будет принято нечто такое, что не будет согласовано ЛНР и ДНР, то тогда все мгновенно зайдет в тупик. Вообще-то когда-то европейские партнеры ставили вопрос о том, что и прямо просили Украину сделать этот закон бессрочным, не на год, не на 2, не на 3. И в свое время Порошенко согласился, да, мы должны это сделать, и мы это сделаем. Так ничего не сделал. Вот 31-го истекает срок. Дальше что? Ось так каже Путін, істікає срок. Ні, розумієте, вже смішно на цю тему казати абсолютно правильно. Ні, я особливо підтримую, знаєте, новий закон про особливий статус Донбасу, в якому буде прописано, що Донбас окупований Російською Федерацією. І фактично на цьому питанні ми поставимо крапку. І ясно буде вже далі, що робити в міжнародних судах і так далі, і так далі, і так далі, стосовно санкцій, інших питань. І ми долучаємо Андрія Піонтковський, російський політолог. Доброго вечора, пан Андрій. Добрий вечір. Пан Андрій, відбудеться зустріч 9 грудня в нормандському форматі, 4 країни. Як гадаєте, що буде, чого очікувати українцям і що отримає Росія? Ну, во-первых, я не уверен, что эта встреча состоится. Ведь ее же не сегодня ночью согласовали, а вчера вечером, когда Путин давал свое интервью в Бразилии, он прекрасно уже знал о том, что Макрон объявит о назначенной встрече. Видимо, все-таки, несмотря на все угодничество перед Путиным, Макрону неудобно было дальше ему подыгрывать в эту игру затягивания. И он это объявил. Своим жестким, беспрецедентно жестким интервью вчерашним Путин дал понять, что он может еще сорвать эту встречу, сославшись на невыполнение Украины очередных выставленных ему условий, и заявить, что Украина не готова и встреча не имеет смысла. Что хочет Путин от Зеленского? Сделать еще как можно больше уступок на пути согласия Украины на мой взгляд,
самоубийственный для нее вариант так называемого воссоединения с ОРДО, то есть легализации на своей территории военного плацдарма агрессора, дающего ему возможности для дальнейшей оккупации. Мне кажется, что в Киеве уже это поняли, и все больше раздается голосов и в парламенте, и в окружении Зеленского, что этот вариант путинской интерпретации Минских соглашений крайне ущербен для Украины, и что в сложившейся геополитической ситуации более разумным вариантом и реалистичным сейчас было бы замораживание конфликта. То есть реальное перемирие на линии соприкосновения. Именно этого и требовали не только 73% избирателей, а 100% избирателей. Они же требовали не воссоединения с ОРДО, а прекращение гибели людей, прекращение огня. Вот такая концепция совершенно неприемлема Путину. И я не вижу сейчас возможности совместить вот путинский сценарий с тем, что, как мне кажется, все более вырисовывается как консенсус київської політичної еліти. Пане Андрію, ось ви зазначили, що Путін затягує так цю зустріч. Чому тоді, на ваш погляд, президент України Володимир Зеленський дуже наполягає, так, скажімо, на цій зустрічі, тому що відведення військ в Золотому і Петрівському відбулися за умови цієї зустрічі. Чого хоче тоді Володимир Зеленський? Но вы правильно подчеркнули, что Путин, он как бы хищно эксплуатирует вот это не совсем понятное для сверхидею Зеленского, обязательно желание встретиться с Путиным. Ну вот, перефразируя название известного фильма, увидеть Путина в Париже и умереть. Вот почему-то ему, может, он считает, что он каким-то своим личным обаянием, какой-то стендапчик перед Путиным устроит и добьется невозможных шагов на пути, со стороны России на пути Украины. Ну вот мы видели уже персональный успех Зеленского с Трампом. Он был довольно скромным. Путин затягивает как раз, чтобы вырвать как можно больше уступок, сделать вот это шаги по объединению с РДО необратимыми уже. И я думаю, что у него достаточно такой зловещий сценарий. Он понимает, что рано или поздно такое капитулянство вызовет очень серьезный массовый протест. Такого новый Майдан. И вот эту атмосферу массового протеста просто российские агенты, диверсанты в Киеве, они легко используют для создания атмосферы хаоса в стране. Ну, совершив, например, несколько вооруженных каких-то терактов, может быть, политических убийств, и у него появится прекрасная возможность наведения порядка в обстановке хаоса, защитить всенародно избранного президента от очередного бандеровського переворота. Вот примерно такі плани в Москві. Дуже дякуємо вам за вашу думку. Андрій Піонковський, російський політолог, був з нами. А ось вже з'явилася щойна інформація нова сайту президента України. Президент Франції наголосив, що Україна виконала всі необхідні умови для того, щоб саміт у нормандському форматі відбувся. У результаті всіма сторонами узгоджена дата його проведення саме 9 грудня у Парижі. Лідери України та Франції скоординували підготовку змістового наповнення зустрічі на найвищому рівні. Ось Володимир Зеленський проінформував французького президента про актуальну безпеку ситуацію на Донбасі. Еммануель Макрон підкреслив, що Україна може і надалі розраховувати на підтримку Франції у всіх питаннях. Ось таку інформацію ми маємо, таку свіжу. Дивіться, є додати щось? Да. Заморажування конфлікту, про який розказує Андрій П'янковський,
при всій повазі, розумієте, це тільки проміжковий крок для подальших дій. Тобто основна ідея – це приєднати всю Україну, вибачте, до Російської Федерації і позбавити її незалежності. Тому цей, на мій погляд, пункт, він не зовсім, будемо казати, є прийнятним в тому розумінні, в якій його інтерпретує російський президент. Однозначно, Україні в цьому питанні треба більш бути серйознішим, наполегливішим, ще раз кажу, визнавати цю територію окупованої Російською Федерацією, закріпляти це законодавчо. Я не є юристом за фахом, але, на мій погляд, саме більшість у нас проблем сьогодні з особовим складом Збройних сил, яких притягують, вибачте, не зовсім доброчесні іноді суди до відповідальності за виконання їм свого службового обов'язку, вона пов'язана з тим, що ми до цього часу не зрозуміли, з ким воюємо. Тобто... Знаєте, щодо нормандської зустрічі, повертаючись, Зеленський казав, що буде піднімати тему Криму на нормандському форматі. Ви пам'ятаєте це дуже добре. Інтерв'ю, яке відбувалося 14 годин спілкування. А ось Пристайко напередодні заявив, що у BBC інтерв'ю, що Криму не буде, він має іншу форму розглянути, так? Чому, як ви гадаєте, чи буде тема Криму на нормандському форматі? Знаєте, на мій погляд, це бажано зробити. Бажано зробити саме через те, щоб все-таки окупацію Криму і окупацію Донбасу показати як єдине ціле, як дії Російської Федерації проти цього. Разом з тим, я чітко собі віддаю, знаєте, чітку відповідь на те, що російський президент, він знову включить незрозуміло що і просто буде показувати, що нічого немає, їх там нету, все нормально, там був, вибачте, референдум, тут незрозуміло що, взагалі громадянська війна. Чи переконає це президента України в тому питанні, щоб все-таки робити більш рішучі кроки? Тут мені важко сказати, тому що, наприклад, якщо ми візьмемо історію ЗАТО, яка відбувалася безпосередньо в Донецькій і Луганській області, то ми чітко бачили, що кожен раз перед серйозними потужними заходами Російська Федерація проводила військову операцію для того, щоб просто-напросто Україну поставити на місце, показати всі ці речі. Я думаю, що нам все-таки треба йти на подальші кроки з точки зору визнання і з точки зору визнання окупації Російської Федерації, і саме це показувати всьому світовому суспільству. Дивіться, якщо не буде теми Криму на нормандському форматі, да, ймовірність того, що воно не буде, про це каже Путін постійно. З одного боку, ми йдемо на умови Путіна, коли відводимо свої війська. Чому Зеленський не може поставити, скажімо, свої умови на нормандському форматі, на зустрічі, де до нього можуть і прислуховуватися, так? І Франція, і Німеччина, яка завжди каже, що підтримують територіальну цілісність. Але чому Зеленський не робить такі кроки, на ваш погляд? Ну, давайте так. Зеленський заявив. А Пристайко теж заявив? Пристайко є міністром закордонних справ. Згадайте ситуацію, коли міністр закордонних справ часів Порошенко заявив, що він виключить, вибачте, Російську Федерацію з лав, ну, це, вибачте, вільна інтерпретація, яку я сказав, з Ради національної безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ясно, що таку ж саму інтерпретацію ми не чули з вами від президента. Давайте зачекаємо 9 числа. Я сподіваюся, що все-таки здоровий розум буде, все-таки глузд здоровий домінувати, і врешті-решт ми опинимось на позитивному з точки зору національних інтересів нашої держави і нашого народу шляху. Дякуємо вам. Ігор Козій, військовий експерт, був з нами. На цьому ми ставимо крапку. Залишайтеся з телеканалом АТR. Буде дуже багато програм. Наступного тижня вже зустрічайте мою колегу Гульсум Халілову.
Пока Усик и Ломаченко готовятся к предстоящим боям, пока Сталлоне дописывает глицериновой кровью сценарий «Рокки 7», в Украине вышел боевик, затаившийся в вип-терминале «Герус», крадущийся петух. Cuma ertesi Dünya Kırım Tatar Kongresi'nin icra şurasının toplaşıbı o'tkirilecek. ATR telekanalında canlı yayını Kiev vaktine göre saat 10'dan